Колекціонер з Кам'янського Олександр Фролов реставрує мотоцикли з десяток років. Копирсатися в техніці полюбляє з дитинства. Довгий час працював водієм місцевого автобуса. А збирати і реконструювати байки почав випадково. В газеті, в новій газеті вичитав об'явлення, продається ІЖ-49. Хоча, чесно говоря, от я як би слышав, ну, вживу я їх ніколи не бачив. Продавався він, по-моєму, в Куриловці або в Ніколаївці, не пам'ятаю вже точно. Я проїхав, посмотрів, він був так, ну, достатньо більш-менш комплектний. Ну, от вирішив купити і спробувати, що з цього вийде. Той ІЖ коштував Олександру 50 доларів, але зараз є безцінним, бо перший в колекції. Ідея відкрити музей з'явилася, коли кількість мотоциклів перевалила за 20. Тепер експонатів більше 35. Більша частина їх навіть на ходу, а кілька – іще в процесі реставрації. Оцінити їхню вартість по-справжньому можуть лише експерти, а сам колекціонер не готовий із ними розлучатися. Кожного залізного коня, як каже, він вклав частинку себе. В основному вони зроблені своїми руками, і я поки не бачу цілі. То есть, ну, это уже получается не коллекционирование, а коммерческая деятельность. У середньому за рік пан Олександр відновлює по 3 байки. Для реставратора це успіх, підкреслює чоловік. В його колекції моделі конвеєрів різних країн світу, переважно Німеччини, Італії, Франції, Австрії, Голландії та колишнього Радянського Союзу. Навіть є вкрай рідкісні екземпляри. Наприклад, Сундап КС-750. Це військова техніка часів Другої світової. У світі їх усього кілька тисяч. Всюди хід, здатний тягнути вантажі до 3 тонн. Саме на ньому німці свого часу навіть визволяли Беніто Муссоліні. Это один из первых мотоциклов в мире, который имел гидравлические тормоза, гидравлическая вилка, коробка с понижающим рядом, ведущая коляска. Это признак вездеходных мотоциклов, которых, в общем-то, в мире с ведущей коляской, ну, наверное, десяток больше не было всего. Вот, это очень повышало проходимость и позволяло использовать его как тягач для легких пушек, прицеп. Вот видите, специальный прицеп под этот мотоцикл. То есть это достаточно такая интересная универсальная техника. После войны на трофейных мотоциклах даже пахали. Саме така військова техніка часів Другої світової надовго прикувала погляди деяких відвідувачів. Для пані Тамари ця історична цікавість особиста. У цій війні загинули її діди. Хотілося побачити, на якій техніці тоді, в то время, їздили німецькі війська і на якій техніці їздили наші війська. Хотілося б все-таки порівняти. Відкриттю цього парку радіють і музейники інших міст. Я эти все модели видел не раз и не два на выставке, но все вместе я их никогда не видел, и поражает все. Во-первых, подход к оформлению очень весьма продумано. Я не сомневаюсь, что что-то было подсмотрено у нас, что-то было посмотрено в Днепре, но это замечательно. У нас всегда идет обмен мнениями и будет идти обмен экспонатами, надеюсь, в будущем. Поэтому вся экспозиция очень интересна, своеобразна прежде всего. Вот в этом большой плюс. Власник колекції розповідає, деякі мотоцикли доводилося шукати по світу, відвідувати ретробазари Європи. А деякі пощастило отримати від спонсорів, як оцей. Його придбали на аукціоні у Франції і подарували Олександру 5 років тому, до Дня робітника транспорту. Цей експонат ексклюзивний. Його зробили за спецзамовленням для водія з інвалідністю. Управління повністю ручне і має кілька особливостей. Вопреки всьому, здесь ручка тормоза переднего и ручка выжима сцепления поменяна местами. Обычно сцепление выживается справа, а тормоз здесь все это наоборот. Ручка газа тоже. Это, скорее всего, было сделано под конкретного человека для удобства управления. Руль регулируется под водителя. Цей мотоцикл відновили не одразу. Онуки колекціонера вподобали його раніше і що вихідні каталися біля дому. Мотоколяска. А чому тобі та коляска? Ну, тому що там є коляска. І ми дуже любимо кататися з дідушкою. Ще одного залізного коня реставратору подарував друг із Запоріжжя. Унікальний мотоцикл – це производство Австрії, год випуску 39-й рік. Він майже у повній комплектації. Олександр пообіцяв своєму меценату повністю відновити двоколісного до річниці музею, щоб той зайняв своє місце на рівні із усіма експонатами. Станіслав Пивонос, новини 9-го каналу.